Добрий вечір, пані Нема, самі панове. Вітаю вас на першому в цьому році засіданні Галицького дискусійного клубу «Метуса». Сьогодні у нас тема, можна сказати, така трохи оригінальна. Так? Ким галичанам записуватися на всеукраїнському переписі, який мав би відбутися цього року? Не факт, що відбудеться, але оскільки його вже переносять втретє, то, мабуть, все-таки відбудеться. Ясно, що це питання, яке ми сформулювали, ким записуватися, виглядає багато кому недоречним, ніби це все ясно, для чого це і так далі. Ясно, що це одна з форм запропонованих як чергова інтелектуальна провокація, як черговий імпульс для роздумів. І, очевидно, не для того, щоб ми там спробували таким чином зафіксувати якусь нову націю. Так? А чи можна скористатися механізмом всеукраїнського перепису для того, щоб заявити, що є в Галичині якась спільнота, яка потребує до себе особливої уваги, до себе в сенсі своїх традицій, в сенсі свого світобачення, свого самоврядування. Таким чином я думав, і так мені здалося, що було би, був би сенс під час перепису, якщо він буде, задемонструвати таким чином, заманіфестувати існування такої спільноти. От. Ну, але міркування з цього приводу, чи це доречно, чи недоречно, як це можна робити, і ким можна записуватися, я попросив підготувати пана Ігора Мельника, якого ми добре знаємо всі як краєзнавця, дослідника Львова, автора цілої низки книжок про Львів, зокрема про львівське передмістя. І зараз я попрошу, щоб пан Ігор ці свої тези виголосив. Прошу. Христос рождається, шановне товариство. І, власне, свята трошки вже завершені. Починаємо ми трошки працювати. Ну, це вже не третє, вже четвертий перенос. Це був перший, він мав відбутися в 10-му, потім 11-му, потім 12-му році тепер. І далі. Є такий розпорядження Кабінету міністрів під підписом ще Юлії Тимошенко з тим, що він там ще з трьома змінами. І, якщо все добре буде, десь так під кінець цього року відбудеться всеукраїнський перепис населення. До перепису підготовлена і така вже програма. Буде, ну, програма мається на увазі того переписного листа і питань, які там будуть. Ну, там дуже багато різних є речей, там про ваші родинні стосунки, ваша стать, дата вашого народження, місце народження, громадянство. І шостий пункт звучить ваше етнічне походження, національність. За самовизначенням респондента. Ну, і теж ще передбачається така відповідь, як відмова від відповіді. Тобто про свою національність кожен заявляє сам і нібито може назвати себе як хоче. Можна бачити такі приклади на минулому переписі, і особливо в останньому переписі в Росії, що там люди називали себе і тролями, і ельфами, і там різно чим. Ну, можливо, і це теж якесь самовизначення національності, може воно теж щось значить. Але це не факт, що якщо хтось будь якось себе напише, це буде позначено. Ну, я перше перейдуся по всіх тих інших пунктах, які там є, бо там ще є кілька цікавих. А тоді вже будемо говорити конкретно про шостий пункт, про національність. Сьомий пункт – це сімейний шлюбний стан з різними варіантами. Восьмий – освіта і навчання. Там ще теж передбачені такі пункти, чи навчаєтесь в навчальному закладі, чи відвідуєте навіть дошкільний навчальний заклад. І дев'ятий пункт теж цікавий – ваші мовні ознаки. Там теж двох підпунктів складається, навіть з трьох. Ваша рідна мова зазначається. Другий підпункт, чи володієте українською мовою, так чи ні. І третій підпункт, інші мови, якими ви володієте. То до трьох мов можна вказати, якщо навіть володієте більше, все це обмежується трьома мовами. Ну і ще передбачена одна така мова, мова жестів для людей, які не можуть говорити. Десятий пункт – ваші джерела засобів існування. Одинадцятий – зайнятість там з різними
теж варіантами, причому тут дуже теж цікавий підпункт 11.4, місце вашої основної роботи, чи знаходиться в населеному пункті, де ви проживаєте, так чи ні. Якщо ні, то зазначте назву регіону, району, населеного пункту і навіть іншої країни. Це означає, що мається на увазі, що для постійного населення вважається всі, хто мешкає постійно, принаймні, протягом останніх кілька років на цьому місці. Якщо він, наприклад, працює десь в Італії чи в Росії, то вважається, що він живе тут, а просто працює в іншій країні. Якщо справді будуть щирі відповіді на це питання, це дасть дуже багато матеріалів, щоб ми могли конкретно вже побачити, скільки приблизно людей наших працює в інших країнах і де саме. Анета, як колись говорила одна з пані омбудсмен попередня, що за межами України працює 7 мільйонів українців. Ну, для такої поважної особи говорити такі думки, звичайно, неповажно. Ну, там далі йдуть про міграцію, з якого часу живете в цьому населеному пункті. Ну і теж про дітей. І окремий ще теж підпункт про житлові умови, які теж, якщо будуть, це, напевно, вже збирається матеріал для запровадження цього податку на нерухомість. Ну, тепер зупинимося на конкретному питанні 6, яке нас цікавить. А, ще хотів зауважити, що варто було би, не знаю, як на мене, зазначити ще одне питання, яке було в попередніх переписах, проти не радянських, а ще австрійських і польських, про віровизнання. І, власне, воно було тоді важливіше, ніж національність чи рідна мова для, власне, ідентичності як галичан, так і інших націй, які населяли Галичину. Ну, я думаю, що це би теж би здалося би в наш час, особливо при такій багатоконфесійності, і тоді би це з одного боку показало би справді, якого віровизнання є населення Галичини, ну і всієї України, і зняв би теж деякі спекуляції, особливо серед православних конфесій, котра з них найчисельніша, котра з них найсильніша, котра з них найважливіша. Ну, тепер зупинюся ще в двох словах на історії, власне, переписів, зокрема в Галичині, і тоді вже будемо конкретно говорити про це, як себе записувати. Переписи в Галичині стали проводитися австрійською владою, хоча частково проводилися і за Другої Речі Посполитої до того, як тут прийшла Австрія. А це було не стільки переписи населення, скільки переписи податкові. Хоча там теж часом і з'являлися такі поняття, як віровизнання, але в основному тільки чи християнське, чи гебрейське, або жидівське, як тоді говорили. Починаючи з австрійських часів, з 1859 року почалися вже проводитися переписи за повною програмою, але там ще при першому цьому переписі австрійському ще не говорилося про національність, ні про рідну мову, а тільки про віровизнання. Ну і з тих пір вже остаточно було зафіксовано, що в Східній Галичині, тобто ті території, які ми вважаємо нашою теперішньою батьківщиною, проживало приблизно 65% греко-католиків, десь до 10% жидів і решта римо-католики, ну і невелика кількість православних і лютеранів. Тобто, ну, переважно римо-католики це були поляки і на великій мірі німці. А ось греко-католики, щодо їх етнічної визначеності на середину 19 століття, тут ще не можна було говорити, хто це були. Ну, вони себе переважно називали галицькими русинами або просто русинами, або просто греками навіть як то називало. Ми, ну, тоді ще такого етнічного самовизначення серед основного населення Галичини ще не було. Хоча вони вже себе позиціонували, ну, не кажучи вже про євреїв чи там німців, але навіть з поляками, оскільки це була різна віра. Хоча
були дуже багато серед польських патріотичних тіл такого прагнення залучити на свій бік русинів, говорячи, що ми однієї нації, які різної віри, ми всі поляки. Ну і частина, власне, населення Галицької Русі протягом 19 століття поволі так переходила спочатку на польську ідентичність, це було так, як називали генти русини, націони поляки, тобто за походженням русини, а по національності поляки. Ну, слід сказати, що на той час найбільш така посвідчена частина галицьких русинів була переважно священники, і більшість з них хоч і відправляли службу старослов'янської мови, а у проповіді в церквах говорили переважно по-польськи, ну і домашня їхня мова теж була польською. Так що, щоб цей процес продовжився в такому темпі і далі, то, можливо, би невідомо, ким би ми стали, більше, ким би стали наші предки, десь так до середини 20 століття, якби не було якихось сильніших потрясінь. Частина теж галицьких русинів вважала себе вірно підданими цісаря, оскільки десь так до 1870-х років основною мовою діловодства і урядування Галичини, і теж і освіти середньої і вищої була німецька і частково латинська, то частина власне русинів, країна дуже невелика, поволі сходила так на німецьку ідентичність. Але цей процес був перерваний з наданням Галичини автономії в 1860-х роках, коли почалася його інтенсивна колонізація. Ну, як реакція на таку колонізацію, частина освічених тіл Галичини стала шукати опору в тодішній Російській імперії, і з того зародилося так зване русофільство, яке потім називали москофільством. Спочатку це була просто така чисто ідеалістична концепція, а потім вона стала підкріплятися зі сторони російських кіл, в основному через посольство Росії в Австрії, а також через різних емісарів, котрі сюди приїжджали і поволі старалися навернути частину освічених кіл Галичини на русофільство, говорячи, що ми з вами брати, тільки говоримо, можливо, там трошки іншою мовою, ми говоримо правильною мовою, тут Галичині говорять трошки зіпсованою. І для багатьох це виглядало щось подібне. Ну і десь так протягом 1860-х до початку 20-го століття це москофільство було, яке б підтримувалося і конкретно навіть матеріально з боку Російської імперії, було одною з провідних політичних течій. Ну, десь так, власне, теж з того періоду. Перший сплеск була, звичайно, Руська Трійця і Маркіян Шашкевич, котрий пробував, власне, повернутися до русинської ідентичності в 1830-х роках, коли вийшов Русалка Дністрова і інші спроби цього русського. Скажімо, тоді, то, що він був український, бо про Україну ніхто тоді не думав. Це був, скоріше, русинський гурток. Він який започаткував тут національне відродження. Під час революції 1848 року частково перейшла на ці позиції теж і провідна частина Галицької митрополії на чолі з тодішнім єпископом Григорієм Єхимовичем, котрий створив головну Руську Раду, основну таку політичну презентацію Галичини. І основним своїм завданням вони поставили запровадження освіти в руській мові, відділення Східної Галичини від всієї Галичини, від Західної Галичини, і створення
створення тут окремого коронного краю, щоб тут русини мали більшість, русини і греко-католики, це майже були тоді однакові поняття, і самі могли керувати, і щоб зменшити тут вплив польського елементу, який помалу тут колонізував основні провідні верстви населення. Ну, на жаль, після революції 48-го року наступила ера деякого такого відкату, і багато цих людей розчарувалося в цьому проєкті русинському, і дуже багато власних діячів 48-го року перейшли в табір москофілів. Друга хвиля відродження, русинського відродження почалося вже в 1860-х роках, коли тут з'явилося в Галичині кобзар Тараса Шевченка, потім приїжджав сюди емісар вже з Росії іншого напрямку, вже малоросійського, аби частково, скажімо, за українським, такі як Драгоманов, Куницький, Антонович великий вплив мав, хоча він сам особисто не приїжджав, Куліш теж пробував тут щось робити. Напрямку, власне, підняття, ну, нав'язання галицьким русинам цього малоросійства. Ну і тоді з'явився такий помалу вже термін, що це не просто Русь, а це Україна-Русь. Особливо він утвердився вже наприкінці 19 століття завдяки, власне, діяльності Грушевського, котрий очолив тут почав кафедру історії в Львівському університеті і читав, власне, на цій кафедрі вже свої лекції українською мовою. І тим самим, ну, потім був очолив теж наукового товариства Шевченка, котре поволі теж переходило з русинської орієнтації на чисто українську. З тим, що десь до початку Першої світової війни вже більшість свідомих русинів вже вважали себе українцями. І коли була проголошена державність в жовтні-листопаді 1918 року, то вже ніхто не сумнівався, щоб назвати цю новотворну державу не там Галицька Русь чи просто Галичина, а Західноукраїнська Народна Республіка. І дуже було тоді популярне поняття «злуки з Україною», що частково було здійснено. Власне, сьогодні-завтра ми відзначаємо цей день воз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Ну, потім, звичайно, наступило розчарування після поразки спільного походу на Київ і теж після того, коли українська галицька армія змушена була залишити Галичину перед наступом поляків, практично не отримуючи жодної допомоги від Української Народної Республіки, бо та й сама теж практично нічого не могла діяти, бо помалу втрачала територію. І не стільки прийшла допомога зі Сходу, скільки, власне, українська галицька армія ще на кілька місяців продовжила діяльність, спільну діяльність, агонію Української Народної Республіки. Ну, потім вже шляхи розійшлися, бо галичани стали шукати опори. Пробували домовлятися і з білогвардійцями, і навіть з більшовицьким урядом були якісь переговори. Ну, добре. Історія має. І просто я хочу сказати, чим це закінчилося. Що почався цей відкат, і цей відкат теж почався чисто в ідентичності. Що під час польського перепису 1931 року поляки, ну, ставили там питання щодо віровизнання греко-католики чи там римо-католики, православні та інші, і поставили теж питання так званого язикочисти, тобто рідна мова. І де можна було називати свою рідну мову? Ну, там польську, звичайно, українську або так званий руська мова. Хоча була теж окрема графа російська мова. Так що це руська мова малася на увазі
мова, власне, галицьких русинів. І що цікаво, що приблизно населення Галичини поділилося щодо своєї, власне, мовної ідентифікації між тою ж українською і руською мовою. Ну, частина теж вибрала рідну мову, польську мову, під впливом тодішніх державних та економічних чинників. І, наприклад, у Львові 23 тисячі з половиною греко-католиків назвали своєю рідною мовою українську, а половина з того, приблизно 12,5, назвали своєю рідною мовою руською, тобто русинською. По всьому Львівському воєводству там пропорція була трошки інакша. Там вже майже однакові були ці пропорції. Українцями назвали себе 550 тисяч, вінішені українцями українською мовою, рідною мовою назвали 550 тисяч, руською рідною мовою назвали 465, тобто майже однаково. Причому в деяких повітах ця пропорція була на користь руської мови кілька разів. Наприклад, в Мостицькому повіті в 3 рази більше назвали людей своєю мовою русинську, ніж українську. В Добромельському 2 рази більше. Натомість на Лемківщині взагалі там в Кросненському повіті 13,5 тисяч назвали рідною мовою русинську, а тільки 1 тисяча назвали рідною мовою українською. З другого боку, в інших повітах пропорція була інша. Так тут якоїсь закономірності навіть я пробував знайти, але знайти її було важко. Бо це було скоріше вплив, в першу чергу, традиції священників, ніж якихось політичних чинників. В Станісловському воєводстві там приблизно теж 2 рази більше було вибрали українську орієнтацію, ніж русинську. Натомість в Тернопільському воєводстві була приблизно однакова пропорція. Трошки, правда, з невеликою перевагою українців, десь приблизно 390, і русинів було десь 330-320 тисяч. Теж в різних повітах там були різні ідентифікації. Натомість вже на Волині була величезна перевага, власне, українства, і українську мову там назвали своєю рідною мовою 1 400 000, а русинського всього 8 тисяч, то переважно, власне, напевно, і був вихідці з Галичини. Це є просто історія. За радянських часів вже, звичайно, русинська мова зникла з переписів. Там вже був вибір для українців між українською або російською. Тепер, що станеться, якщо, наприклад, зараз хтось захоче себе назвати в переписі чи галичанином, чи львів'янином, чи тим же русином, чи українцем? Що з цього вийде? Ну, якщо він назве себе галичанином, то просто буде автоматично зарахований далі до українців. Бо такого, бо існує, крім того, що нібито на 6-те питання може відповідати хто як хоче, але фіксується лише ті питання, той перелік національності, який входить в затверджений Державним комітетом статистики перелік, який складається зі 132 національностей. Причому він складений, в основному копіює російський перелік, бо там є купа різних національностей, які тут практично не то, що в Галичині, а в усій Україні, може, протягом перепису 2001 року назвали себе від 1 до 10 таких представників. Такі як алеути, якісь абасини і ще інші, яких тут просто практично ніколи не було. А це просто народи сівера Росії, котрі входять в перелік російський, просто скопійовані українським держкомстатом. Натомість серед інших національностей передбачені так звані, більше додатково до національності передбачені, що так звані етнографічні групи українського народу. Це є гуцули, русини,
лемки, литвини, бойки, поліщуки та пінчуки. В останньому переписі 2001 року гуцулами назвали себе досить багато людей. 21,5 тисячі – це практично майже кожен четвертий мешканець Косівського чи Рахівського району, де, власне, та гуцулія, і Верховинського району, назвав себе гуцулом, хоча всі вони, тільки один з них назвав гуцульською своєю рідною мовою, всі інші назвали своєю рідною мовою українською. Русинами назвали себе по всій Україні більше 10 тисяч, переважно всі в Закарпатті, але з них дві третини, тобто 6,7 тисяч, назвали своєю мовою русинською, решта українською. Лемками назвали себе в минулому переписі всього 672 тисячі, це в основному Львівська та Тернопільська область, тобто ті нащадки переселенців та ті переселенці, які ще себе вважають лемками. Ну і бойків було всього 113 осіб, з них переважна більшість у нас в Галичині, Львівській та Івано-Франківській області, і 25 з них було на Закарпатті. Причому 14 з них назвали своєю рідною мовою бойківську мову. Подібне є і в Росії, де відбувся перепис у 2001 році. Там українцями себе назвали 1928, більше 1,928 тисяч. Причому передбачалися ще такі паралельні назви, за якими зараховували людей до українців. Тобто козаки з українською рідною мовою, малоросійці та малороси. Крім того, в російському переписі теж передбачена була і така графа, як інша така назва національності, як русини, до яких зараховані було теж офіційно зараховувати бойки, буковинці, гуцули, лемки, підкарпатські русини. Таких на всю Росію нарахували 225 осіб. Переважно більшість в великих містах. Ну і ще, власне, тих, котрі називали себе іншими якимись національностями, просто вносять в графу інші національності або теж є передбачена відмова від назви своєї національності. І таких під час останнього перепису 2001 року в Україні, інше не в Україні, а в трьох галицьких областях було 7333 особи. Всього за останнім переписом в Галичині з 5 мільйонів 150 осіб, це мається на увазі в 2001 році, українців було 96,2%, росіян 2,6%, поляків 0,5%, 24 тисячі. Ну, всі решта були дрібніші національності. Ну і який можна зробити з цього висновок? Якщо людина вважає себе галичаном і хоче себе якось відділити від українців, то найбільш такий продуктивний вихід – це назвати себе русином. Ясно, якщо він буде, запише себе в наших галицьких областях, він буде відрізнятися від закарпатських русинів, і при результатах перепису буде видно, що це є якась окрема етнічна група, чи навіть нація, котра має якісь коріння з Галицькою Русі, з Галицьким Королівством, з Руським воєводством, ну і з тою Галицькою або Червоною Русі, якою себе називали і ідентифікував протягом кількох століть місцеві греко-католики. Бо називати себе якимось іншими національностями, це просто не буде внесено їх в цей перелік національностей, і їх результати будуть внесені або до українців автоматично, або до інших національностей, або взагалі тих, хто не називав себе якоюсь національністю. Отже, традиційно зможете задати запитання панові Мельнику, якщо вони у вас є.
Я би натомість був зацікавлений, щоб кожен з вас, хто хоче, висловив свою думку, чи варто це робити, ну, записуватись на переписи кимось інакше, ніж там, наприклад, України. І чи варто це робити, і для чого це робити, або чому цього не треба робити. Я тільки, оскільки знову бачу нові обличчя в нас на клубі, тому я повторю три головні правила. Що якщо нам не подобається чиясь думка, то ми можемо критикувати цю думку, але не особу, яка її висловлює. По-друге, ми не вживаємо риторики, яка би могла образити когось за національною, релігійною, чи світоглядною, чи якоюсь іншою ознакою. І третє, ми дотримуємося регламенту, тобто в рамках 3-5 хвилин, щоб не затягувати довгих монологів наробити. І тепер я дам слово кожному, хто хотів би, чи дати питання, чи поставити питання, чи висловити свою думку з цього приводу. І просив би, щоб ви представлялися, оскільки в нас йде онлайн-трансляція, ведеться запис аудіофайлу, який ми виставляємо потім на інтернет-сторінці нашого клубу, і люди, які будуть це слухати, щоб вони розуміли, хто говорить, тут бажано представлятися. Чи маєте якісь питання, чи якісь коментарі? Поки ви дозрієте, я відразу ж скористаюся мікрофоном. От пан Ігор сказав, що якщо запишешся галичанином, то автоматично занесуть до української нації. Ну добре, але якщо людина польського походження або єврейського походження і записує себе галичанином, було б нерозумно і нелогічно її записувати до українців. Так? Потім є ще інші питання. Видно з тих цифр, які назвав пан Ігор, що ці субетноси, яких називають, чи гуцули, чи бойки, чи ленки, ну, в першу чергу гуцули і бойки просто недооцінюють того, що вони повинні і можуть якби записуватися, власне, так, бойками і гуцулами. Бо зрозуміло, якщо б це була, наприклад, там часи Польщі, або якби ми були в складі Польщі, ну, то тоді записуватися українцями, це було демонстрування своєї якоїсь там українськості чи чогось іншого. Сьогодні, як вже є українська держава, і ми всі де-факто є українцями, як мінімум, політичними, то є добра нагода якраз виявити, ну, якусь свою відмінність, якщо ми хочемо виявити цю свою відмінність. Для чого її виявляти, я вже ніби про це почав казати. Бо з того, що ми почули, який є перелік запитань в цьому переписі, то, очевидно, держава описує всіх своїх платників податків, всю свою челядь і всіх своїх нахлібників і так далі, і так далі. Тобто це як пан описує свої села, там, свою панщину. Так? Тобто все, що треба державі. Натомість те, що треба громадянинові, особливо не передбачено. І я би пропонував, що цей інструмент можна використати, власне, для того, щоб цей громадянин, чи в Галичині, чи будь-де, але ми зараз говоримо про Галичину, заявив про якісь свої потреби. Наприклад, ми є галичани, ми себе вважаємо особливими, відмінними від всіх інших українців. Це нас, наприклад, не викреслює зі списку українців. Ми просто є інші українці і хочемо, щоб ця іншість була пошанована. Наприклад, так. Або що в нас є ця спільнота якась, про яку я дуже часто люблю говорити, міжконфесійна і понаднаціональна. Тому що галицька якась така гордість є і в українців в Галичині, і в поляків в Галичині, і в євреїв в Галичині. Не кажучи вже про тих нових людей, ці росіян чи українці, які з'явилися тут після 39-го року, які вже тут, там, не знаю, два покоління народилися. У них теж є якась своя галицька ідентичність, у них вже майже немає ніяких зв'язків там багатьох ні з Росією, ні з ким. Вони себе ідентифікують Галичиною, але при цьому залишаючись росіянами. І я думаю, що ми би могли якось таким чином тут маніфестувати свою галицькість, яка вже ніяк не буде шкодити українській державі, натомість могла би звернути увагу на нас, як на окрему спільноту в рамках України, яка потребує більшої уваги, я би так сказав. Це моя така думка. Так, прошу. Не забувайте представлятися, будь ласка. Андріан Фітьо, спілка консультантів, експерт-група, громадська організація. Ну, у мене таке трошки провокативне запитання буде. Вже згаданий був російський перепис 2000... російський перепис. Значить, чому, власне, тоді дуже сильна інформаційна така політика йшла, особливо в Росії, можу назвати кілька засобів масової інформації, зокрема, можу назвати кілька тих засобів масової інформації,
де власне говорили, хто себе вважає русинами, хто себе, от, щоб записувались не українцями, а власне русинами. З чим це могло бути пов'язана така позиція в Росії? Ну, як бачите, по результатах русинами записали себе всього 251 особа на всю Росію. Це дуже невелика кількість, і я просто не знаю, це був просто, що проводилась якась цілеспрямована політика, то, як бачимо, вона себе не виправдала. Там не стільки йшлося про те, щоб записували себе русинами, можливо, через йшлося те, щоб більшість українців все-таки себе записували росіянами. Бо, як ми бачимо, я вважаю, власне, що йшло роз'яснення, що таке закарпатські русини, що таке підкарпатські русини, і власне, виступали досить поважні люди з титулами, і, власне, говорили, буквально йшла перед переписом десь 3 місяці, така потужна інформаційна кампанія. І, власне, не здивувало от ваші дані, що дуже мало осіб, власне, зголосилося. Ну, можливо, вони думали, що створили. Бо, наприклад, навіть оскільки в переписах українському русини вважаються етнографічною групою українського народу, не окремо національністю, просто не входять теж в число українців, але як окрема, одна з окремих етнографічних груп. Натомість в російському переписі ті ж самі русини вважаються окремою національністю, до якої зараховують теж, як я там перечислив, і тих же Бойки, і Гуцулі і всіх інших. Напевно, власне, за рахунок них і не збирали тих 251 тисяч. А можливо, вони вважали себе, я точно не можу сказати, бо я не знаю, я просто своє припущення приношу. Можливо, вони вважали ці сили, котрі розпалювали цю кампанію, щоб зробити якийсь проміжний етнос між росіянами і українцями, щоб, власне, частину українців записати туди. Можливо, з другого боку, ми теж пробували створити, може, там якісь в Росії порівняно чисельну якусь русинську групу, щоб впливати якось, в першу чергу, на закарпатських русинів, бо там ця кампанія ведеться вже кілька десятиріч. І, ну, по всьому Закарпатті русини складають теж менше 1%, але якось тим опосередковано не стільки на громадян Російської Федерації, скільки на громадян Закарпаття. Є ще друге, можливо, таке питання, чому так не сталося, як вони думали. Бо частина в Росії знаходиться теж, як ви знаєте, дуже багато громадян України, які там працюють. Більшість з них працює, частина працює легально, частина нелегально. І дуже багато є там мешканців Галичини, Закарпаття. Може, вони таким чином думали якось вплинути на тих мігрантів, щоб вони теж себе якось записували. Бо там, згідно російського перепису, фіксується тільки постійне населення. А в той же час до того постійного населення зараховуються теж всі люди, котрі працюють в Росії більше 1 року. Так, тому велика частина тих мігрантів теж фактично попадає під російський перепис і може теж брати в ньому участь. Хоча з другого боку, якщо вони працюють там нелегально або все, то вони ніколи себе не будуть в жодних переписах себе засвідчувати. Це теж ясно. Може, вони якось спробував вплинути на тих мігрантів, переважно з Закарпаття, з Прикарпаття, і якось їх відділити від українців. Пропонує лишити Росію в спокої, бо ясно, що це, може я недобре зрозумів, але не варто на це дивитися, в даному випадку, не варто на це дивитися, як один з чергових там кремлівських проєктів, кремлівських щупальців, які хочуть тут щось розділити і так далі. Я говорю про те, чи ми домоглися використати на свою користь. Це варто зробити. Бо я особисто це бачу. Така потреба є. І треба дивитися на те, яка для нас це є користь, а не яка від цього може бути користь чи шкода там для України. Я думаю, що від цього для України ніякої шкоди бути не може, бо є українська держава, українці є незаперечною домінантою національної всі цій державі, і від того, що якщо проявляться якісь окремі народи, чи які так себе бачать, це ніяк не зашкодить українській державі, ані українському народу.
а нам, якщо в нас є така потреба, а очевидно, що в частині галичан така потреба є, воно нам може принести користь. І хочу почути вашу думку з цього приводу. Ні, якщо можна, в мене ще питання, Ярослав Рущишин. А, бо я сам не готовий, на жаль. Я би хотів запитатися, можливо, не пана Ігора, можливо, когось більш компетентного, а які політичні чи правові наслідки тягне за собою референдум або результати референдуму? І особливо та, це питання номер 6. Це не референдум, а перепис. Ну, це питання, власне, по шостому питанню, не стільки шосте питання тут важливе. А зараз, в зв'язку з прийняттям нового цього закону про мови, важливе питання дев'яте, ваші мовні ознаки. Згідно нього, згідно цього закону, коли в одному населеному пункті, чи районі, чи області є більше 10% людей, котрі, для яких рідною мовою є якась там мова, то вони мають право проголосити на цій території цю мову, ну, не другою державною, а там регіональною мовою. І, відповідно, там є до тої мови якісь преференції там, щодо освіти, мови державних установ і всякого іншого. Ну, теж написів, вивісок, реклами і всього іншого. Тому це дев'яте питання про мовні ознаки буде мати якесь практичне значення. Натомість шосте питання, це більше значення має таке, ну, можливо, наукове, цікаве для різних там демографів, етнографів, соціологів. Натомість якихось таких політичних результатів прямої дії воно практично немає. Сергій Звєрєв, Інститут математичної інформатики. Скажіть, будь ласка, з найбільш відомих діячів, от, ну, духовних, інтелектуалів, письменників, політиків, там, я знаю, значить, хто себе ідентифікував з яким відламом нашого населення, так? Ну, я маю з тих, що ви перелічили. І чи вони ідентифікували себе, скажімо, там, чи з русинством, там, чи як? Чи українцям, чи була в часі якась міграція, чи вони одночасно ідентифікували себе, скажімо там, українцями і русинами? Як це було? Ну, це мається на увазі 19 століття, але, як я говорив, це був процес, це не було якась. Ті ж самі люди могли спочатку себе вважати, як то кажуть, греко-католиком, а по національності поляками, потім пробуджувалося в них, власне, це русинство, яке могло йти і по шляху українства, або, ну, під впливом, власне, Шевченка і Драгоманова та інших діячів. Дробок, воно могло під впливом російським іти як русофільство. І бувало, що людина за протягом життя могла кілька разів бути в різних, як то кажуть. Ну, візьмемо навіть такого Івана Грушевевича. Священника, поета, теж він був деякий час депутатом Галицького Сойму. Ну, він, як і всі священики на початку 19 століття, вважав себе теж таким греко-католиком по вірі, а по національності поляком. Потім під впливом 48-го року став себе ідентифікувати русином. Навіть йому належить цей гімн галицьких русинів тодішній «Мир вам, браття». Ну, а потім десь під кінець життя вже перейшов на москофільські позиції. Той же Франко. Він виріс в середовищі, ну, все було українське, хоча він теж, походу, його мати була шляхтянкою, тому дуже великий був вплив на нього польський. Під час навчання в гімназії і в школі він теж індикувався в великій мірі з польською ідентичністю. Під кінець навчання в гімназії він став вже переходити на русинську ідентичність і навіть деякий час був москофільського такого напрямку. Навіть його була пропозиція зробити секретарем або заступником голови руського москофільського общества імені Качковського. Ну, а під впливом, власне, Драгоманова і інший, він вже перейшов більш на таку вже українські позиції, і вже під кінець життя вже, ну, не кінець, вже починаючи десь так з 1780-х років, вже став таким переконаним, що він назвав себе часом і русином, часом українцем, але під кінець життя вже став таким переконаним українцем.
це був процес. Це не було якесь. Одні люди могли бути і там, і там. Ну, серед таких видатних діячів той же Григорій Яхімович, єпископ, один з таких лідерів відродження 48-го року. Ну, як всі теж був польської орієнтації, греко-католиком, потім став теж русином, ну, і таким же завшистом Україну рано помер. А от візьміть навіть руську трійцю, Шашкевич, Вигилевич і Головацький. В 30-х роках вони всі були діячами руського українського відродження. Ну, Шашкевич таким і помер. Ну, скажімо, руського так, відродження, русинського відродження. Шашкевич помер і так і залишився ним. Вагилевич пішов врешті на польську орієнтацію, а Головацький на російську. Юрій Кучерявий. Багато мислителів за 20-те століття ліберально-демократичної орієнтації дуже багато зусиль потратили на те, щоб ввести трохи інші дефініції в соціальну сферу, в соціальну філософію, в соціологію, для того, щоб зняти якісь національні чи міжнаціональні поділи всередині суспільства. Я маю на увазі ототожнення ідентичності національної з громадянством. Таким чином, німець є той, хто володіє німецьким паспортом, чи громадянин Великої Британії є британцем, громадянин Сполучених Штатів є американцем з певного походження. Яким чином ідентичність галичанина може комунікувати з цією ідеєю? Просто кажучи, що людям, які стоять на цих позиціях, на позиціях ліберальної демократії, як їм поступати в цій ситуації? Ну, Галичина не є державою, щоб тут можна було впроваджувати таку, що можна було впроваджувати національну державницьку ідентифікацію, наприклад, американець чи британець. Навіть ті ж самі в Британії теж останні роки відчувається дуже, зважаючи на те, що там намагання було всіх змішати і зробити всіх британцями, дуже відчутним стає теж як і регіональний націоналізм в Уельсі, Шотландії, особливо в Ірландії північній, так і теж тих етнічних спільнот, котрі повністю не інтегровані в британське суспільство, особливо тих вихідців з Африки, з Азії, з Латинської Америки, котрі хоч і мають британські паспорти, але навіть самі британці їх не ідентифікують як самі як своїх. Ну, незважаючи на весь свій лібералізм. Щодо Галичини, що я можу тут сказати? У нас немає, власне, того державного інтегруючого чинника, тому поки що галичанство – це є більше такий проєкт, скажімо, не політичний, а культурницький проєкт. Може, він колись і стане політичним проєктом, тоді до нього тоді може буде ідентифікувати його з політичної точки зору, і тоді галичани чи українського походження, чи російського, чи єврейського, чи польського будуть це вважати галичанами чи в першу чергу, чи в другу чергу. А зараз це поки що такий ще стає на ноги. І це, скоріше, данина традиції галицькій, ніж щось таке політичне і національне, що можна було говорити про якісь окремі нації. Вона має свої традиції в історії, вона має свої традиції в цій землі, але поки що воно ще тільки, як кажуть, народиться. Тому тут галичанином може зараз стати, я думаю, людина по переконанню, а не по походженню. Андріан Фітьо, раз ми вже заговорили про державу, таке також, можливо, провокативне запитання. Ну, вибачайте, вже дискусія є дискусія. Десь рік назад в Києві відбулася прес-конференція, приїхали люди з Санкт-Петербургу, з Новгороду, і десь вони
десь йшла мова про те, що вони себе також вважають русинами. І десь таку думку, що відновлення в межах отої Руси, тої Київської Русі, та, от якоїсь державної, не знаю, наскільки це було фантастично звучало, але таки, така прес-конференція була, це було в Няні. От як би десь до того ставити, що десь би так об'єднання тих земель і десь, власне, за тим русинством? Не обов'язково, щоб відразу на одне питання, чи є ще якісь запитання або коментарі додатково, бо тоді пан Ігор може фіксувати собі і відповідати на кілька питань. А з чим пов'язано? Дивіться, перепис був у нас у 2001 році, мав відбутися у 2011. А з чим пов'язано перенесення перепису населення? Це навіть я можу відповісти, брак грошей, як твердять. Тоді я можу апелювати, ніякого браку коштів не було, тому що ми відсотковуємо всі бюджети, значить, кошти були. Очевидно, чи могло бути якесь політичне рішення? І ще одне. Вони трактували як це як брак коштів, але зовсім на інші другорядні цілі кошти не йшлися. Це є дуже важливе. Демографія – це одне з фундаментальних засад, на яких базується держава. Я не думаю, що це могло бути причиною. Ну, звичайно, що так як... Оскільки з такою легкістю знайшли 1 мільярд гривень на те, щоб встановити відеокамери під час виборів, і ніхто там не казав, що брак коштів, на перепис потребує набагато менше грошей, а натомість він потрібний для різних там фіскальних, економічних, демографічних, соціологічних досліджень. Так що, на мою думку, я вважаю, що це просто, по-перше, хотіли його провести вже після прийняття цього закону про національні мови, про національні мови, не знаю, як вже забув, як називається. Так. Це одна з причин, я думаю, щоб потім вже можна було впливати, не стільки на національність, скільки на те, щоб мовна ідентичність в деяких регіонах проявлялася більш, ніж по цьому. До речі, власне, через цей закон на сайті Державного комітету статистики з'явилася дуже велика база даних щодо рідної мови всіх населених пунктів України, чого раніше не було. Раніше мова давалася тільки до рівня областей, може міст і районів. Зараз можна на тому сайті Держкомітету, там є спеціальна така, кого це цікавить, рубрика «Перепис 2013» і там 2011. Перепис населення 2001, і там є окрема, власне, ця, де можна по кожному хутору знайти, як там себе люди називали щодо рідної мови. Дуже цікаво, там можна знайти інформацію, якщо це когось цікавить. Це. І чому це нікого не робилось, раптом тепер з'явилося. Я думаю, що одна з причин, власне, те, щоб розвернути кампанію вже на основі цього закону, щоб де, в які регіони треба створити окремо, щоб можна потім насадити окремі мови і потім через цей закон дістати преференції. Ну, що друге, я думаю, теж і політична, і виборча теж географія тут не останню роль грає, щоб показати, можливо, призупинити цей процес, який показав між переписами 1989-2001 року зростання власне українства. А зараз, після того, коли почався такий трошки відкат, щоб показати, що вже ситуація може стабілізувалася, можливо, навіть і російська мова вже починає, і мова, і національність починає випереджати українську через ці кілька років, після тих всіх діяльності цієї команди реформаторів і всіх інших. Це теж не можна. Ну і щодо Русі. Ну це один з проєктів, таких проєктів є сотні, там створення якоїсь Русі, створення власне цього Великого князівства Литовського, відтворення Речі Посполитої. Ну це один з таких проєктів, може він має там більше прихильників, тому більше до себе привертає увагу, але я не думаю, щоб він був якийсь реальний. Я зроблю все навпаки, я спочатку поставлю запитання, а потім буду його обґрунтовувати, так? Це питання не тільки до вас, до всіх, до кожного. Питання, яке винесено в заголовок. Так? Чи варто на переписі записуватися галичанином, можемо взяти це в лапки?
Русином, Бойком, Гуцулом, Лемком і так далі. Так? Тобто я хочу почути відповідь, чи варто, чи ні. Тепер обґрунтування. Я не погоджуюся з вами категорично, що плекання це якоїсь галицької, що це дань традиції. Тому що якби це тільки заради традиції, то, як кажуть, шкірка вичинки не варта. Ми можемо плекати свою традицію в себе вдома і в своїх середовищах. Натомість, пошлюся на розумні думки, одна з них звучить так, що кожен народ має право на існування, якщо в нього є план на завтра, так, якщо він має план на майбутнє. І тому, я думаю, що я особисто вважаю галичан окремим народом. Окремим це не значить протилежним до когось, що щось просто окремою такою спільнотою. Так? І щоб цей народ існував і розвивався, він повинен мати план на завтра. Цей план, як ви правильно сказали, що це зараз можна розглядати в контексті культурному. Так? І може переросте в політичний свого часу. Ну, то я би пропонував допомогти цьому культурному процесу, щоб він розвивався швидше і створював сильну базу. Власне, не задля сентиментів, не задля традиції, а для створення самоврядної, міцної, свідомої і модерної спільноти галичан. Щоб ми в рамках цієї спільноти були, грубо кажучи, можливо, там, політично галичанин, етнічно чи по крові там, не знаю, русин, поляк, єврей, росіянин, ще будь-хто. Чому, знову ж таки, для чого я це говорю? Бо бачимо, що в рамках української держави сьогодні, а я думаю, що це й не покращиться, питання самоврядування не працює. І воно і не буде працювати в такій державі. Щоб відвоювати своє право на це самоврядування, а що значить про самоврядування? Щоб якісь цілісні регіони, зокрема ті, які мають амбіції, мають якісь там традиції і так далі, могли самі визначати свою долю, в якому сенсі долю, що їм робити з їхніми податками, як інвестувати, що захищати, природу чи мову, які пам'ятники ставити, яких не ставити. Це повинні вирішувати свої ці громади, якщо вони між собою розрізняються, відрізняються. А ми знаємо, що Галичина, Крим і Донбас – це є три найяскравіші, відмінні між собою громади, які ніколи, на мою думку, очевидно, не знайдуть спільного знаменника для існування. Тільки коли кожен буде мати достатньо з цих громад, кожна буде мати достатню кількість повноважень, достатній обсяг повноважень, щоб одні одним не вказували, лише тоді може наступити в державі Україна якийсь такий суспільний мир, сказати, так? З повною чи там значною децентралізацією, щоб клани регіональні не боролися за захоплення Києва і тоді дерибанити цілу країну. Щоб це унеможливити, ми повинні зробити сильні територіальні, сильні місцеві громади. І от такі ці громади, які я вже назвав, які мають якусь свою ідентичність там, більш романтичну чи менш романтичну, але на таких громадах швидше можна збудувати, бо пересічний мешканець на Дніпрянщині, він досі не має якоїсь особливої ідентичності, і добре, що тепер може вже записатися українцем, бо якби не було такої можливості, то навіть не знав би, ким записатися. На відміну від нас, бо ми знаємо. І тому я пропонував, і тому я питаю, чи треба записувати. Я особисто переконаний, що треба задля того, щоб цей культурний проєкт набрав обертів, набрав масовості, і щоб на його основі потім розвивати цей політичний проєкт в сенсі міцного самоврядування з думкою про майбутнє, а не зовсім про Франца Йосипа, про Небіжку Бабцю і так далі. Це все нікуди від нас не дінеться. Я про це говорю як про погляд в майбутнє, а не в минуле. Ну, повертаю ще раз до свого питання. Яка є ваша думка? Чи варто записуватися Русинами, Бойками, Лемками і так далі, чи ні? Костянтин Чавага, журналіст. Я думаю, що тут би треба нам подивитися ще на аналогії наших сусідів. Далеко не треба ходити. Я недавно повернувся з Румунії, з Південної Буковини, яка також була так само в складі Австро-Угорщини, так само формувалася багатокультурність, багатонаціональність. І цікаво було спостерігати, що вони себе називають буковинцями. Тобто, будучи в Румунії, вони не творять якусь свою державу, не творять щось окреме, але вони себе називають буковинцями, спільними з буковинцями однієї Буковини, така як колись той край існував. При цьому зберігають свою мову, держава їм гарантує, що може видатися навіть дивним, що в Румунії навіть національні меншини мають більші права і більше представництво в парламенті, ніж це
є в інших державах, скажімо, Словаччині, Чехії чи Польщі, де кожна національна меншина має свого представника в парламенті. Також можна поглянути ще на досвід Сілезії, так званих шкронзаків, про яких ми так мало, може, знаємо, чи їх цікавило окремішність державна, мовна, чи більше вони себе виявляють шкронзаками для того, щоб дістати власне таку незалежність і звернути на себе увагу, про що каже Володимир Павлів. Якщо виходити з того, що ми почули про той референдум, який буде, то коли називає себе хтось галичанином, то це не значить, і записує, що в нього є рідна мова українська, ну, то це не зменшує кількість населення, яке не володіє українською мовою. Тобто та особа, яка бере участь в референдумі, вона стверджує, що вона рідною мовою є українською, і це входить в процентне співвідношення. Записувати себе русином я вважаю недоцільним, тому що тут згадувалася Росія. Чому в Росії записали русині? Очевидно, що це з геополітичних міркувань було, і те, що зараз закарпатські русини, постійно вони зараз звертаються в Європарламент і підраховують, в кількох державах світу визнана русинська мова. Якщо хтось автоматично зарахує русинів до українців, знову ж таки, це не шкодить записати себе галичанином. Кому я думаю? Юрій Кучерявий. Якщо ми справді говоримо про майбутнє, мені здається, що трактування галичан в лапках чи без як етнос трохи припізніло річ, бо формування етносів це вже навіть не минуло, а десь позаминула епоха. Приблизно так само, як з націями і національністю. Я думаю, що наступне століття буде розвиватися навколо трьох головних ідентичностей. По-перше, ну, принаймні, так говорять соціальні сучасні філософи, я десь з цим погоджуюся. По-перше, це є громадянство і колізія між громадянством і національністю. Друге, це національність, але ми забули ще третю, це резидентура. І, умовно кажучи, ти можеш бути французом за походженням, який переїхав у, який здав французький паспорт, став громадянином Канади, але живеш 20 років в Таїланді. Ти працюєш в Таїланді, ти платиш податки, ти є резидентом, постійним резидентом Таїланду. Я думаю, що майбутня епоха, в яку ми поволі входимо, буде епоха приблизно такого розподілу сил. І таким чином ця європейська, західноєвропейська концепція регіональних ідентичностей, вона виникла, мені здається, не надаремно. Вона справді є дуже ефективною, тому що дає можливість долати і примирювати оці три тези. Ти можеш бути невідомо якого походження, але 20 років живучи в Каталонії, ти врешті-решт ідентифікуєш себе як каталонець. Не іспанець, тому що в тебе не іспанське громадянство, в тебе зовсім немає іспанської традиції. Ти не маєш нічого спільного, з іншого боку, з походженням етнічним каталонець. Але ти ідентифікуєш себе як каталонець. Тому мені здається, що, власне, галичанин як ідентичність, яка дає можливість подолати, тобто етнічну ідентичність, яка дає можливість подолати і стати якимось містком через існування різних держав, тому що українська держава в тому стані, в якому вона існує зараз, не є довговічною. Не тому, що вона невідомо, скільки ще буде існувати, а тому, що вона не існує ще достатньо довго. В той час, коли далеко до її початку існування в будь-якому вигляді, і водночас з існуванням інших держав,
ми мали багато людей, які ідентифікували себе як галичанина. Ми мали людей, які говорили на ідіші, ми мали людей, які говорили польською, всі вони німецькою, всі вони ідентифікували себе як галичанин і по всьому світу залишили з того приводу свої свідчення. Ярослав Рушишин. Якщо реагувати на репліку Юрія, то я би тут чіткіше трошки, бо в нашому законодавстві чітко визначено, що хто є резидентом, хто не є резидентом. І тут якраз є трошки плутанина, та власне, що в економічному плані воно досить чітко визначено. Але чого мені бракує у нас все-таки не чіткої такої термінології, не чітко визначена термінологія щодо понять етнос і нація. Де є між ними межа, або що є, перетворює одне в друге, коли, на якому етапі, і на якому етапі, наприклад, я не маю відповіді, виникає потреба в тої спільноти з метою плану на завтра, чи як то говорилося, самоврядування з метою покращення свого життя, створювати оцю територіально-політичну організацію, яка називається держава. От, цього немає. Але з того, що я тут почув, я все-таки хочу зауважити, що не бачу жодного причинно-наслідкового зв'язку між записом на переписі і самоврядною, здоровою чи якою там хорошою громадою завтра. Логіки тут я не бачу. Я бачу логіку між якісною, навіть радикально досить проведеною адміністративною реформою в державі і тою самоврядною громадою, як наслідок цієї реформи з відповідними повноваженнями і можливістю впливати на всі питання життєдіяльності, якісно впливати на ці питання за рахунок власних кадрів. Але хочу ще, щоб ми пам'ятали, ще один чинник, який включається сюди ззовні з часом, що це є така річ, як не тільки економічна, але й соціальна конкуренція в глобальному світі, яка є. Тобто нам навести лад з повноваженнями в державі – це тільки обов'язкова умова, але недостатня для того, щоб ця громада була процвітаючою завтра. Бо тут нам ще треба вигравати конкуренцію і в світовій економіці, в першу чергу, і не тільки в економіці. Андріан Фітьон, я скажу, що тут питання не є однозначне. Я можу тільки сказати свою думку, висловити, може в кінці трошки. От, але в мене в вигляді діалог з паном Юром. Дивіться, в Росії відбувся перепис населення, так? Населення, от тренд, скорочується, збільшується чи скорочується? Зростає населення в Росії, в Російській Федерації, чи скорочується? Число громадян Росії зменшується, але за рахунок мігрантів їм вдається підтримувати. Мігранти, підкажіть мені, будь ласка, мігранти з яких країн і якою вони, будь ласка, віросповідання, так? Ну так, плюс-мінус. Ну, найбільше мігрантів там є зараз Україна, Китай, Республіки Кавказу і Центральної Азії. Віросповідання тих людей. Від християнського до... Я зрозумів, добре, дякую. Я зрозумів. В Україні тренди, які ви передбачаєте, буде зросте кількість населення чи зменшиться? В Україні зменшиться ще більше. Добре. От, власне, то моя думка така, що і коли, якщо населення у нас зменшується, нам себе треба дуже чітко ідентифікувати. Коли, якщо б у нас збільшувалося, так, ми могли б себе записувати з ким завгодно. Ну, так, в лапках, звичайно, як було сказано. А тепер я скажу інакше. От ми говоримо про самоврядні громади, думаю, що місцеве самоврядування в Британії на дуже високому рівні. Але чому зараз там з'явилися в Лондоні халіфатські патрулі, так, які відслідковують, їм не важливо, звідки ця людина походження, можливо, він там корінний лондонець, так? От, але можуть побити жінку, що вона не відповідно до шаріату, законів діта, можуть забрати пляшку пива в людей, там, чи алкоголь, так як забороняє, іслам забороняє алкоголь. І ще хочу нагадати такий один випадок, стався він недавно, також рік назад, в Норвегії, де Брейвік,
розстріляв молодіжний табір робітничої партії. І погодження того таке саме, ідентифікація. Так, як населення зменшується, себе треба чітко ідентифікувати, щоб ми були єдина монотонна нація. Звичайно, на цьому переписі. Але, в принципі, ми маємо все робити того, щоб розвивати ті малі етногрупи, і щоб вони діставали в подальшому свій розвиток. Знаєте, я вам скажу так, що для мене чітко себе ідентифікувати, це себе ідентифікувати галичанином. А не чітко, це представником єдиної монолітної нації, тому що в нас тут якісь більше завдання, і заради чого ми приносимо в жертву свою, власне, чітку ідентифікацію. Я думаю, що в нас такої загрози немає, і тому ми можемо собі тепер, коли існує українська держава і українська нація, титульною нацією, так? А в модерному світі нації завжди є політичними націями, а не етнічними. Так? Що тепер ми собі можемо якраз дозволити на чітку, на прецизійну ідентичність, власне, тим, ким ми хочемо бути. Хочемо галичанами? Добре. Хочемо бойками? Дуже добре. До чого тут чиряцькі патрулі і так далі? Я зовсім щось втратив зв'язок, але я просто кажу, що от ви кажете про чітку ідентифікацію. Для мене чітка – це та найменша. Ельф, наприклад. А принести себе в жертву великій нації – це багато хто себе приносив, коли виборювали державу ніби для цієї нації. Чим це закінчилося? Не для всіх добре, зокрема тих, хто потім… Це ж був зворотній процес. Потім переможці почали визначати цих з нечіткою ідентифікацією, так? Ну, я іслам тут привів до того, що найбільше демографічно збільшується, власне, те населення, яке сповідує іслам в даному випадку. Так от, зараз тоді дуже найближчий приклад, навожу Малі. То, що зараз там відбувається, там є народні стаурегі, які хочуть побудувати свою державу, яка називається Азават. Але тим дуже гарно скористалися ісламісти. Власне, фундаментальні ісламісти. І зараз такого вахабітського толку, і зараз ми бачимо, з чим це закінчується. Тим, що це закінчується, знову буде кривава війна на африканському континенті, а там туареги хочуть своє державу побудувати, так? А ісламісти фундаментальні хочуть побудувати єдиний сусідній халіфат від одного океану до другого. От вам чим закінчується, як використовують прагнення одного народу здобути свою незалежність, але зовсім з іншими цілями. Добре, а я тоді відчуваюся якби зобов'язаним пояснити трохи. Коли я говорю, вже часто вживаю це поняття спільноти галичан. І тут я з Ярославові теж відповім. Я не маю на увазі незалежної держави Галицької від України. Я маю на увазі територіальну міцну спільноту з широкими повноваженнями. Теж виходячи з тих версій, що Європа перетвориться, час великих національних держав минув. Всі це розуміють, принаймні в нашому світі. І що всі ці уми високі, які сьогодні, ну не всі може, але більшість в Європі, передбачають, що Європа завтра – це буде Європа малих батьківщин. Що насправді означає Європу і територіальних громад. Умберто Еко напряму каже, що через якісь десятиліття чи два вже не буде домовлятись Іспанія з Італією, а буде домовлятись Барселона з Міланом. І мені йдеться про створення такої громади, підготуватися до цього майбутнього, до цього наступного, зовсім не розвалюючи держави Україна, зовсім не відділяючись і нічого. Тому що майбутнє є за територіальними громадами. І щоб ці територіальні громади трималися купи, вони мусять знайти спільну ідентичність. Нас зараз, якщо ми будемо ставити тільки на українську, ми відсічемо всіх тих, хто живе в Галичині, є патріотом Галичини, нікуди звідси не вступиться, є людиною впливовою, але він є українцем і не хоче він бути. І мені байдуже, хоче він чи не хоче. Я хочу, він був добрим галичанином, щоб ми знайшли спільний статус-кво задля майбутнього, задля добробуту, задля територіальної громади. Тільки про це мені йдеться, а не про те, щоб розвалювати державу України. Юрій Кучерєвий, я буквально кілька секунд. Я хочу відповісти пану Ярославу. Можливо, тут йдеться, бо його позиція є дуже раціональна і дуже раціоналістична. І тут я би навів приклад Німеччини, де були дуже серйозні історичні конфлікти між різними землями, між різними етносами, між різними територіями. Я говорю це до того, що можливо, підставою чи підґрунтям, чи якимось фундаментом, чи важливим стимулом
цього місцевого самоврядування, його розвитку в Україні може стати трохи ірраціональніші причини, які переважно є міцніші і якісь ефективніші. Можливо, одним з таких ірраціональних приводів може стати регіональна ідентичність, яка є більш-менш історичною, чи, але тим не менше ірраціональною. Такою ідентичністю може бути галичанин, подолянин, ну, або багато-багато інших. Можливо, це є просто німецький варіант. Ну, пане Володимире, до вас є питання. Мене звати Дмитро Тирус, вчуся в УКУ. Я щось не можу зрозуміти, чи взагалі є такий галицький народ або галицька нація. На мою думку, якщо буде такий перепис, ну, найближчим часом, то не набереться більше тисячі галичан щодо народності. Також думаю, що скоріше всього вони себе запишуть русинами, бо люди ідентифікують себе переважно з русинами або українцями. Така коротка ремарка. Ну, питання просте. По-перше, треба, я особисто розрізняю поняття народу і поняття нації. Нації такої немає, так? Народи, знову ж таки, як казав один мудрий чоловік, що народи – це щоденний плебіцит. Так? Тобто народи самі себе визначають. Те, що в сьогоднішньому українському статистичному переліку немає такого народу, як галичани, то це не значить, що ми не повинні себе вважати галичанами. Ми можемо поставити українське статуправління і українську державу перед фактом. Якщо мільйон мешканців Галичини впише себе в ці анкети галичани, українська держава стане перед фактом, що є мільйон людей, які вважають себе галичанами, і з цим фактом треба щось зробити. Не можна їм сказати, вас немає. Тому що якщо вони як усвідомлена спільнота, вони можуть усвідомлено голосувати, усвідомлено саботувати, усвідомлено святкувати, ще що-небудь, і з цим вже не можна буде не рахуватися. Тільки про це йдеться. Те, що ви вважаєте, що запишеться 1000 чоловік, я можу вважати, що запишеться 10 тисяч чоловік, хтось може вважати, що 100 тисяч чоловік, але ми цього ніколи не дізнаємося, коли ми не зробимо цього експерименту, який нічого не буде коштувати нашій дорогій державі. Моє пояснення. Андрій Андрійович, я вам скажу, було попередня дискусія, у нас було про так звану Донецьку-Криворізьку республіку. Правильно, так. Але наскільки, ну, я можу зараз трошки помилятися в історії, так? Ну, там, кінець 10-х років, так, минулого століття, там 1918 рік, власне, коли це створювалося, там ж яка була, то РТМ створив, наскільки я пам'ятаю, пригадую, створив ту Донецьку-Криворізьку республіку. І, власне, від того почалося, що російські війська виступили на захист Донецько-Криворізької республіки, власне, яка була якби республікою трудящих і селян. І, власне, так зробили, ну, так почалася інтервенція, наскільки так спрощено розумію, інтервенція на Україну. Ну, ви трошки тут прикручуєте факти, бо інтервенція почалася ще в грудні 18-го року. Захоплення Харкова, а Донецько-Криворізька республіка була утворена, якщо не помиляюсь, десь лютий-березень 19-го. Міше, в грудні 17-го почалася інтервенція війська Муравйова і того всі іншого. Ні, вони створили спочатку так звану Українську народну республіку Б, тобто більшовиків, яка теж була створена в Харкові, і потім називалася Українська там соціалістична республіка. Ну, я не буду зараз говорити історію, бо вона трошки виходить за межі нашого. Ну, просто ви змішали два факти. А Криворізька республіка утворилася пізніше, за кілька місяців пізніше, вже коли почалася інтервенція німецька на ці землі, тобто після Берестейського миру. Я хочу вступити в дискусію з Володимиром Павлєвим, буквально теж на кілька секунд. Справа в тому, що мої відчуття, для того, щоб ідентифікувати себе з галичанином, я зовсім не потребую впроваджувати ідентичність відмінно, скажімо, від іншої національної, ніж українець. Тобто я можу бути національно
українцем, тим не менше вважати себе галичанином. Так само, як житель Овєдо в Іспанії може бути кастільцем, може говорити кастільською, кастільським діалектом, тобто іспанською мовою, бути іспанцем, але тим не менше ідентифікувати себе також як галісієць. Тобто це... Костянтин Чавага, я якраз, власне, те, що Юрій сказав, хотів ще до цього додати, що в процесі наших зустрічей тут, в Метусі, ми неодноразово, коли обговорювали питання, зустрічалися з представниками інших національностей, національних спільнот у Львові, і не раз ми чули з уст і євреїв, і з уст росіян, які себе, власне, ідентифікували з галичанинами. І в даному випадку ми просто ведемо цю розмову в такій площині українській, з українського боку. Я думаю, що цікавіше було б, якщо б хтось серед нас були тут присутні, представники інших національностей, які живуть в Галичині, і почути, як вони дивляться на це питання. Чи вони згідні себе записати галичанами, залишаючись росіянами, євреями, поляками, вірменами? Ну, ми запрошуємо завжди, і часто приходять представники інших національностей сьогодні. Немає особливо так, щоб вони висловилися, але з попередніх дискусій можемо теж зробити висновок, що вони абсолютно готові. Інша справа, що сьогодні, якщо кажеш галичанин, майже автоматично маєш українського націоналіста. З цим вони ніколи не будуть себе ідентифікувати. Очевидно, що сьогодні багато з цих людей ідентифікують себе, на жаль, не з галичанами, з Галичиною. Так, це ми знаємо. І я не бачу бар'єрів, щоб цей потенціал використати на створення цієї національної спільноти, галицької спільноти різних національностей. Я, власне, дякую тобі за цю дуже корисну заувагу, бо я мав сумнів, наприклад, чи записуватися галичанином чи ні. Очевидно, що так, тому що є ще кілька пунктів самоідентифікації, з яких буде видно, якого саме ти походження галичанин. Так, тому що є мова. Якщо ти записуєш себе національність галичани, ну цю графу національність, так, краще б вона була ідентичність. Так. Ти записуєш себе галичанин, потім на питання про мову відповідаєш російська, так, а на питання про релігію пишеш, що ти православний, то зрозуміло, якого ти походження галичани. Так само, якщо ти вписуєш мова польська, віросповідання римокатолицьке, то тоді зрозуміло, який ти галичанин. І це тут під таким, при таких умовах можна себе сміливо, як на мене, заносити в графу як галичана. Пане Володимир, ви все правильно говорите. Я до Юрія власне, зараз хочу апелювати. Чому я нагадував Брейвіка? Так? От, наприклад, та теорія мультикультуралізму, яка була розкритикована Меркель, канцлером Німеччини Меркель, вона ж свій початок від Брундтланд веде. Це прем'єр-міністром, вона колись була міністром екології, прем'єр-міністром Норвегії, так, яка відкрила широко, відкрила в Норвегії, де ніколи мусульман не було. 25-30 років тому назад широко Норвегія відкриває двері для сомалійців і так далі, які, тим більше вони сповідують там іслам, так, і коли вони приїдуть, вони не адаптуються. От про що йшлося. Вони інтенсивно розмножуються в сім'ї, коли в Норвегії ми бачимо там одну дитину, ну дві дитини, а в сомалійських отих біженців, чи як їх там назвати, тих, що там приїжджали, значить, їх там по 10 чоловік, і вони вже повиростали їм по 20 років, вони насаджують свою культуру, вони не адаптовуються, і вони себе ніколи не запишуть там скандинавом чи ким-небудь іншим. Я зрозумію, я просто, чому мені здається, це не дуже до сьогоднішньої теми. Я ж створюючи галицький проект, я ж не пропоную відкривати двері для мусульманського світу, там, чи ще для когось. Зовсім ні, я ж кажу, грубо кажучи, утрясти взаємини в нас серед української політичної нації в рамках української суверенної держави. Я ж тільки про це кажу, про впорядкування нашого внутрішнього життя без зовнішніх факторів. Я знаю цю прекрасну загрозу, я абсолютно погоджуюся з вами. Інша там є інша справа, що вони відкрили двері не тому, що вони так полюбили там чорних, жовтих, а тому, що їм треба було дешеву робочу силу. Це ж теж факт. Так само і Швеція, і інші країни тепер мусять заплатити за це ціну певну. І для нас це повинно стати добрим уроком.
Але ці загрози перед нами будуть стояти і стоять, бо в нас немає східного кордону. У нас є західний кордон, а от східного кордону у нас немає. Так? І це ще проблема, яка перед нами стоїть. І перш ніж ця проблема стане насправді великою проблемою, я пропоную уцивілізувати стосунки в рамках самого українського політичного народу. Я тільки це пропоную. Щодо питання, чи варто писати, я все ж таки прийшов до висновку, що, напевно, варто писати галичанин, хоча б з точки зору того, що якщо поляк запише, що він галичанин, то він буде записаний як українець в кінці кінців і буде більшість українців все ж таки. Але, знову ж таки, я не бачу, так само, як казав пан Ярослав, прямого наслідку від записати себе галичанином і до створення самодержавного регіону або щось такого. І ще одне зауваження, мені здається, що взагалі наше суспільство не готове до самоврядування. Як ви сказали, пан Володимир, що у нас є три яскравих регіони, це Галичина, Донбас і Крим. І мені здається, що кожен з них прагне якоїсь автономії або федералізму, але він, на жаль, не побудований на засадах на благо країни. Кожен з них хоче, особливо там Донбас і Крим, вони взагалі від'єдналися. Тобто їхня федералізація, вона побудована на ґрунті якоїсь неприязні. І я, чесно кажучи, вважаю, що, напевно, зарано ще говорити про самоврядування, бо кожен захоче мати самоврядування, чим то все закінчиться, я боюся сказати. Дякую. Прошу, пан Сергій. І у нас так помаленьку вже час закінчується. Чи якби хтось ще хотів щось сказати, пріоритет той, хто ще не говорив, то я ще надам слово після пана Сергія. Так що можете дати сигнал. Якщо ні, то я тоді попрошу пана Ігоря підсумувати і будемо переходити до кави. Я думаю, до референдуму можна цілком дати, от, вписати як один... Перепис, говоримо так, про перепис. Перепис. На перепис, я думаю, оскільки землю населюють не народи, не нації, а перш за все люди, які ідентифікуються і невідомо з ким хтось себе ідентифікує, чи з ким за стол, що сидимо тут за столом, чи з кимось через інтенсивне спілкування по інтернету, з кимось з іншої країни, виникають нові спільноти, нові ідентичності. І, власне кажучи, за це не можна домовитися, що давайте от щось випрямо, щось допоможе державу збудувати, щось розвалить. За це не можна домовитися. Я недаремно спитав за особистостей, їхню позицію, їхню самоідентифікацію. Тут ми можемо щось відновити загублене. От, бо, скажімо, якщо українську ідентичність батьками націями були філологи, видатні філологи, то ми тепер і бачимо, що от переважні у нас дискусії йдуть не за технологічний розвиток, не за місце в Україні в світі, от, а, власне кажучи, війни йдуть на мовному фронті, на відміну від тих же штатів, яких батьки нації напирали на авторське право, на патентування. І через це виникла американська мрія, яка все перемолола. Навіть африканську культуру настільки потужно, що поставила колишнього африканця, так мовити, президентом країни. Тому я думаю, власне, це є позитив, виносити треба всіх, значить, от всі можливості, якщо добре хтось розпіарить певну річ, то, безумовно, і відповідно буде більше прихильників того чи іншого діла. Я ще раз кажу, не варто чогось людям нав'язувати. Зараз країна перебуває в стані пошуку. І лише якщо наш час висуне нових батьків нації, тобто в тому сенсі, що вони пояснюють нам, що таке ідентичність, то ми можемо стверджувати не то, що ми мали, що ми маємо, а що будемо мати в кінець. Дякую, пане Сергію. Мені щось подумалося, що це не час висуває батьків нації, а народ. Добре, пане Ігор, підсумуєте? Ну, так коротко там скажу свою думку з тих, щоб піднімалося питання останніх доповідачів. Ну, йдеться не про націю, звичайно, до нації галичанам ще далеко. Йдеться поки що про
культурну спільноту, яка може перетворитися в таку спільноту більш, скажімо так, регіональну. Звичайно, вона повинна бути засновуватися на якихось історичних традиціях, бо Волочани теж нічого не взялися. Тут треба згадувати Єдиного Галицького, Цісаря, Білу Хорватію і всіх інших, щоб мати, як то кажуть, якийсь фундамент, на чому вирости. Ну, але з другого боку теж треба дивитися і вперед. І хоча говориться тільки тут про Крим, Донбас і Галичина готові до того самоврядування і хочуть вас, і інші ніби не хочуть. Я вважаю, що кожна територіальна спільнота в Україні, ну, в останній час вони просто ідентифікуються з адміністративними областями, більшість з них, крім, наприклад, тої ж Галичини чи Донбасу, але кожна з них хотіла би теж би мати більше ресурси і розпоряджатися тим, що тим продуктом, який витворений на цій території, або, як тепер останнім часом, ще досить є широкі потоки йдуть від наших заробітчан з усього світу. І кожен би хотів би брати більшу участь. Ну, зараз поки що до влади прийшла команда з Донбасу, і ми бачимо, що дуже велика частина власне тих ресурсів загальноукраїнських, частково залишається в Києві, а дуже велика з них непропорційно більше, ніж до інших регіонів, йде власне в сторону Донецької і Луганської областей. Ну, як вже там воно розпоряджається, це їхня справа, але принаймні по їхніх капіталах, по їхніх олігархах, по їхніх видно, що де зараз є економічний центр України, на жаль. Тому, власне, ставити питання про розширення цієї галицького самоврядування, є якась надія, що частково ці потоки вдасться скерувати і в нашу сторону. Ще таки хочу сказати. Ну, багато говорилося, що про націотворення вже не йдеться. Ну, а ті ж самі, більшість держав поки що не є національними. Не тільки в усьому світі. Ні, кажу, більшість держав світу не є національним, серед них і Україна, бо так вона вже витворилася. Україна навіть є, може собі дозволити сказати, що поряд з Іспанією це остання імперія в Європі. Бо Україна складається зараз з двох таких приблизно однакових частин, яку бачимо при кожних виборах, при кожному референдумі, при кожних якихось цих. Це є цей так званий черен України, як називали наші і Грушевський, і Рудницький, та інші вчені, тобто ця територія, ну, більше ідентифікують територію найбільшого поширення Речі Посполитої, тобто той же самий район по лінії приблизно так, якщо взяти географічно, це десь так Умань, Полтава, Суми, з одного боку, а з другого боку це, що було ну, новоукраїнські колонії, які, бо мимоволі Україна стала тою імперією не стільки, ну, звичайно, там вже і українці внесли великий вклад, ті ж самі козаки і всі інші, але чужими роками фактично дісталися ці землі спадок від Російської імперії, той саме же Крим, Донбас і Причорномор'я, ну, і всі інші регіони, де було заселені в великій мірі українцями. Але це був цей же самий американський, так кажуть, повільний котел, де ці всі нації перемішалися, багато з них теж і щезло, такі, як, наприклад, там колись були, ну, майже не залишилося тих же самих кримчаків, чи караїмів, чи цілком щезли ті ж буджацькі татари та інші, які колись були окремими, ну, принаймні, етносами, не націями. І ми зараз маємо ті самі дві України. Це метрополія наша, то корінна Україна, і Україна це, що була придбана починаючи з кінця 18 століття до цього часу. І від неї дуже багато проблем. Через що ми повинні або погодитися з тими двома Українами, або, як кажу, розійтися, бо іншого. Ну, свого часу багато тих держав, і Британська, і Французька імперія відмовилися від колонії. Стали, кажуть, перед тим, що я не викачав все, що можу, і стали
підняли своє, кажуть, свою економіку і стали процвітаючими націями. Ну, це, можливо, трошки так провокація. Перше до цього, що пан Фітьо говорить. Звичайно, ми маємо приклад Косова, де за 100 років мусульмани з невеликої меншості стали фактично понівною більшістю. І це теж повинно нам нагадувати, що я кажу, що стали понівною більшістю з меншості. І так що тут теж треба вважати з другого боку, що добрі галичани є і євреї, і поляки, і росіяни, і українці, але щоб було менше галичан китайців, чи там арабів і всякі інші. Це таке теж. Ну, а щодо писати це, чи бачу українцям, чи галичанином, чи русином, чи бойком, лемком і всякі інші, ну це справа кожного. Ми, поставши себе галичанами, просто це не побачимо при результатах перепису. Можливо, нас внесуть тоді наступного перепису і перелік тих національностей, якщо буде достатньо багато, наприклад, якихось 1020 або 50, дасть за очі до цих. Натомість, записавшись русинами, ми побачимо результат по цьому перепису. Наскільки там ми інші від чимось відрізняємося від решти українців. Таке моє міркування. Отже, я дякую пану Ігору за цю доповідь, цікаво вам всім за участь, цікаво для мене дискусію. Згідно з традицією нашого клубу, я вас всіх запрошую на каву або чай, хто хоче, яку нам запропонують тут поруч на Вірменській в кафе під Клепсидрою, де, якщо захочемо, можемо ще продовжувати дискусію в неформальній обстановці. І це, здається, все. І, як я завжди закінчую, розійдімося в мирі, і нехай Господь береже нашу батьківщину. Дякую.